До бою! Під час бойового чергування наші розрахунки можуть бути підняті по бойовій готовності в будь-який час, як і вдень, і вночі, і зранку рано. І для виконання бойової задачі нам достатньо 10 хвилин, щоб вже бути готовності до відкриття вогню. Все цей час і всі ці можливості були досягнуті завдяки досвідченим нашим військовослужбовцям, які виконували, які навчили вже розрахунки. І тим самим зменшили цей час від отримання бойової задачі до виконання її. Моя задача, щоб машина була справна, щоб люди живі-здорові були, щоб виконували з команди, щоб чим швидше виконати роботу і свалити чи як. Це велика відповідальність, як ти наведешся, куди ти стрелиш. Це не так, що там поставив, все, вогонь. Ні. Ти наставив, все виставив, все подивився, ти все по нулям перевірив вплоть до того всі показники, які тобі дали. Ну, тоді вже кажеш, да, я готовий. Нам, як ще говорять, що вражена ціль, то це взагалі відчувається так позитивно, що це не передаси словами. Ти радієш навіть від того, що в тебе все вийшло, ти все зробив правильно. Щодо бойової машини, яку ми використовуємо, БМ-21 Град, вона зрозуміло, що вона є трохи застаріла, але це не заважає їй виконувати бойові задачі, і зараз вона є достатньо грізним засобом враження противника, зброєю, яка допомагає Україні просуватися вперед, яка допомагає нашій піхоті просуватися вперед. Як кажуть у нас в піхоті, що завдяки градам ми можемо рухатись вперед, тому що після граду залишається рівненьке поле. Це дуже важка праця, це не тільки ворог несе втрати, ми також несемо. Пам'ятайте, люди, якою ціною йдеться перемога. Ці маленькі там 100 метрів вперед, не пройшли, там кілометр вперед. Скільки людей гине за ці кілометри, за ці метри.